навіть Ліонеля Мессі, він залишається гравцем Барселони, навіть попри сезон без трофеїв. З аргентинцем підписали новий контракт до 2018 року. Нова зарплатня Лео навіть без надходжень від реклами та з урахуванням податків становитиме захмарні 20 мільйонів євро на рік. Ще одна оптимістична новина для Барселони – посаду головного тренера обійме колишній гравець Барси Луїс Енріке. Як і Хосеп Гвардіола, він розпочинав з тренування другої команди Барселони, після чого по одному сезону очолував італійську Рому та іспанську Сельту. З римським клубом він посів 7-е місце в серії А, а минулий сезон у прем'єрі його Сельта завершила 9-ї. Офіційно оголосив про нового наставника і Манчестер Юнайтед. Тут, навпаки, не довірилися своєму колишньому гравцеві Райану Гіггзу, а запросили досвідченого, хоча і суперечливого фахівця Луї Ван Галя. 62-річним голландським наставником підписано контракт на 3 роки, але нове місце роботи Луї прийде лише після чемпіонату світу в Бразилії, де він має допрацювати контракт зі збірною Нідерландів. До речі, за свою 23-річну тренерську кар'єру Ван Галь в Англії не тренував, очолюючи клуби з Голландії, а також Баварію та двічі Барселону.